Выполнить решение суда и зарегистрировать легитимных руководителей соцпартии потребовали от Минюста представители левых сил. Об этом говорится в резолюции, принятой в Виннице. По словам Сергея Каплина, здесь, как и в других регионах, активисты от СПУ и социал-демократической партии выступали против рейдерского захвата соцпартии советником Авакова Ильей Кивой. А уже на ближайшем съезде могут объявить о создании объединенной силы блок левых за простых людей. Зібрано більше ніж 2500 підписів в підтримку і проти рейдерства Авакова, міністра юстиції Петренка, екс-прем'єр-міністра Яценюка і їхнього підшефного Киви. Їм не вдалося захопити Соціалістичну партію України. Ми виграли всі суди, ми об'єднали всіх партійців. Ми об'їхали пів країни, за два наступних тижні об'їдемо другу половину нашої потужної великої держави.